Всім привіт! Цього разу до коментарів мене змусили чергові наміри водогону Дніпро-Кіровоград ще більше підвищити тариф на воду. Уявіть собі, вода у нас буде дорожчою за 37 гривень. Відтак, двом, навіть дуже економним мешканцям квартири, які споживають не більше 8 кубометрів на місяць, доведеться платити за воду аж 300 гривень. До речі, тариф на воду може зрости вже з лютого і підвищиться на 21%. Нагадаємо, що тариф на воду до теперішньої межі 30 гривень 68 копійок за кубометр було підвищено не так і давно, у листопаді минулого року. Так от, минулої п'ятниці у Кропивницькому пройшли громадські слухання щодо підвищення тарифу на водопостачання. В обговоренні нової вартості взяли участь керівники та працівники ОКВП Дніпро-Кіровоград та активні мешканці міста. За словами генерального директора підприємства Романа Ілика, в минулому році водогін обрахував свої планові показники. Цю інформацію передали до Національної комісії з регулювання житлово-комунальних послуг, яка перевірила їх та активізувала на кінець 2019 року. І вже ухвалено проєкт постанови Національної комісії про тарифи на цей рік. Згідно з ним передбачено, що тариф на централізоване водопостачання та водовідведення в цілому буде більше 37 гривень. Мовляв, у ціну заклали всі витрати підприємства, врахована й плата за кредит у розмірі 49 мільйонів гривень, що виділений на модернізацію водогону. Керівник комунального підприємства котрий раз пообіцяв, що городян чекає поліпшення послуг. Щоправда, відчуємо ми таке поліпшення не скоро. У нинішньому ж році планують ряд заходів, щоб зменшити витрати на подачу води та поліпшити її якість. Вам не здається, що нас знову вводять в оману? Адже ми тільки чуємо обіцянки керівництва водогону, але нічого не змінюється на краще. До того ж, присутній на обговоренні юрист підприємства не став обтяжувати себе поясненнями, а порадив за усіма відповідями на запитання звертатися до антимонопольного комітету. Того ж дня на площі Героїв Майдану відбувся протест проти підвищення тарифів на воду. Під стінами облдержадміністрації зібралося близько півсотні пенсіонерів, які розгорнули плакати з гаслами. Але хіба лише 50 пенсіонерів турбує дорога вода? Чому ж на акцію протесту не вийшли інші? Скоро дійде до того, що пенсіонери, які з метою економії зараз миються лише двічі на місяць, не зможуть і одного разу помитися. Свої вимоги учасники акції виклали у листі, який відправили до різних гілок влади, в тому числі президенту. Кілька років тому я взяв інтерв'ю у заступника генерального директора з технічних питань ОКВП Дніпро-Кіровоград Миколи Романюка. Тоді він повідомив, що у Кропивницькому більшість труб прокладена у 70-ті роки минулого століття. Відтоді минуло 50 років. Термін експлуатації труб наближається до завершення, а 50% труб вже є зношеними. Програма щодо поступової заміни труб, на реалізацію якої було взято кредит Світового банку, передбачала заміну лише 30 кілометрів труб, тоді як вся мережа водопостачання об'єднання складає майже 2000 кілометрів, з них 845 кілометрів труб прокладено в обласному центрі. Уявляєте різницю? 30 кілометрів і 845. На той час втрати води з водогону становили 42% від загальних втрат. До приєднання водоканалів до водогону, тобто до 2012 року, загальні втрати води були більше за 50%. У 2017 році нормативні втрати водогону становили 38%, тоді як в європейських країнах втрати води становлять не більше 10-15%. Якщо майже половина нашої питної води виливатиметься просто в землю, то про яке раціональне господарювання може йти мова? Виходить, що майже половина тарифу на воду – це плата за втрати води. Микола Романюк обіцяв, що до 2030 року їхнє підприємство вийде на показник 20% втрат. При цьому планувалося загалом позичити близько 44 мільйонів доларів США. Передбачалося за 5 років збудувати всі об'єкти модернізації і протягом наступних 20 років повертати позику. Тоді керівництво водогону усвідомлювало, що кредит доведеться повертати за рахунок збільшення тарифу. Але остаточний розмір цього тарифу точно спрогнозувати нібито не могли. Або просто не хотіли передчасно лякати людей жахливими цифрами. Ідею знову відокремити водоканали від водогону Романюк не підтримував. Мовляв, відокремлені водоканали не зможуть зменшити тариф, бо їм все одно доведеться купувати воду у Дніпро-Кіровоград.
Сьогодні ж на брифінгу голова облдержадміністрації Андрій Балонь повідомив, що підприємство «Дніпро-Кіровоград» перевірять, щоб зрозуміти, наскільки раціонально відбувалося освоєння інвестиційних коштів. Перевірка проводиться із залученням апарату обласної ради. Водночас проводиться й розслідування за деякими фактами неправомірної діяльності підприємства. На думку керівника області, велика сума інвестиційних коштів дуже непрозоро освоюється, та й люди не відчувають поліпшення якості води. Андрій Балон зазначив, що оскільки НКРЕКП вже погодила підвищення тарифів на воду в регіоні, то влада має зробити все, аби якість води стала кращою. І тільки? Не цього ми чекали від очільника області. Виходить, обласна влада вже змирилася з черговим підвищенням тарифів. Але ж обираючи нового президента Володимира Зеленського, який серед іншого також обіцяв зниження комунальних тарифів, ми сподівалися, що його команда ставитиметься до проблем людей краще, ніж попередники. Тим часом кіровоградський міський голова Андрій Райкович питанням подорожчання води не дуже переймається. Натомість його турбує заборгованість городян за теплопостачання, яка досягла 40 мільйонів гривень, бо у Кропивницькому можуть відключити тепло за борги. Тож мер закликає населення міста вчасно оплачувати рахунки та віддавати борги. А що мер зробив для того, щоб люди одержували більші доходи? Обласна рада теж не поспішає втручатися у ганебну ситуацію з водою. Як повідомив голова облради Олександр Чорноіваненко, проведення чергової сесії заплановане аж на березень. Чи доречні зараз такі тривалі канікули? Отак високе керівництво дбає про наші проблеми. Припустимо, дійсно, ситуація безвихідна і тарифи на воду таки потрібно збільшити. Тоді нехай голова ОДА попросить президента виділити дотацію нашому водогону для зменшення тарифу. Зробити таке раніше обіцяв колишній президент Віктор Янукович, але так і не здійснив обіцяного. Шановні можновладці, зрозумійте, далеко не найбагатші жителі чотирьох міст Кіровоградської області справді не можуть оплачувати найвищі в Україні рахунки за воду. Вам доручили високі посади, щоб ви допомагали людям, а не для того, щоб ви ховалися за слова про неспроможність щось змінити. На цьому все. До нових зустрічей!